Хочу подякувати прем'єр-міністру Санчесу, дякую уряду за підтримку України, нашої держави, гуманітарна підтримка, швидкі медична підтримка. Я знаю, що сьогодні передаються 30 сучасних швидких. Ми вам дуже вдячні. Окрема подяка за рішення щодо передачі Україні 4 систем ХОК протиповітряної оборони. Для нас сьогодні дійсно це питання номер один. Зробити протиповітряну оборону потужну в Україні, такий повітряний щит. І ми вдячні вам за те, що 4 системи до нас приїдуть. І хочу також подякувати за підтримку України на політичному рівні. Я знаю, що ви вклали особисто багато зусиль щодо отримання Україною статусу кандидатства в члени Європейського Союзу. Ну, але хотів попросити вас не розслаблятися, тому що ми ще не члени Європейського Союзу. І у вас попереду ще дуже багато безсонних ночей. Я тим не менш жартую, а якщо серйозно, ми вам вдячні за цю роботу. Тим більше, що в наступному році Іспанія головує в Європейському Союзі. Ми дуже сильно розраховуємо на вас.